внесення змін і доповнень до розділу 10 Конституції України, який називається «Автономна Республіка Крим». Так, пане Мустафа і пане Рефат? Це те, про що я говорив. Під час урочистого засідання і буду повторювати разом. Вони, ці зміни, повною мірою витікають з невід'ємного права кримсько-татарського народу на самовизначення у складі суверенної та незалежної української держави. Звичайно і зрозуміло, що з повним гарантуванням рівних прав і громадянських свобод для етнічних українців, росіян та інших етносів півострова.